Останки дитинчати тиранозавра пішли з молотка на онлайн-аукціоні eBay за 3 мільйони доларів. Їхній приблизний вік – 68 мільйонів років. Уполював дорогоцінні скам'янілості палеонтолог Алан Дітріх у 2013 році у США. Тоді передав знахідку Музею природної історії Канзанського університету. Нещодавно забрав її та вирішив виставити на аукціон. Факт продажу обурив наукову спільноту. Там заявили, Дітріх мав надати кістки вченим для дослідження, а вже потім продавати їх.